надполярні характеристики 2, ви знаєте, що еліптичні криві можуть мати рівняння двох типів. Або це рівняння виду y квадрат плюс y дорівнює x куб плюс ax плюс b. І умова гладкості тут b не дорівнює нулю. Такі криві, як називаються? Вони називаються суперсингулярними якраз. А от такі криви рівняння y квадрат. Ви ж казали, що якраз для цього типу рівняння, що вони завжди. А, вибачте, оце ви не сказали. Ці завжди. Це оці. Плюс x, y дорівнює x куб плюс ax квадрат плюс b. Оці будуть несингулярними при b, що не дорівнює нулю. Але вони називаються не суперсингулярні, а ці не суперсингулярні. На практиці завжди всі матеріальні криптографії використовують не суперсингулярні криви. Ми подивимось, як будувати таку криву. Ну, правда, тут немає значення суперсингулярно чи не суперсингулярно. Взагалі, як криву будувати над полем характеристики 2. Візьмемо, по-перше, поле, так? Над яким полем ми будемо розглядати криву. Поле візьмемо F8. F8. Ну, це так, ізоморфне. Фактор кільцю F2 від х. За ідеалом утвореним многочленом таким х куб плюс х плюс 1. Це примітивний многочлен. Скільки там многочленів третього степеня незвідних над полем F3? На полем третього степеня. 2. Х куб плюс х плюс 1, х куб плюс х квадрат плюс 1. Минулого разу ми розглядали там поле безсильночленом х куб плюс х квадрат плюс 1, а зараз все. Давайте випишемо всі елементи у векторному виді, у полінаміальному базисі, як степені примітивного елемента, тобто корені – це примітивні, вони обидва примітивні, це примітивний величлен, його корінь примітивний. І от, значить, як степені примітивного. Ну і порахуємо, що там сліди і напівсліди. Це нам треба. Хто хоче допишити? Ну, виписувати елементи поля F8 у векторному виді, у полінаміальному базисі. Ну, ми вже будемо. Дівчатка, хто в нас є? Ікс і ще? Так, тепер виходить зображати через генератор создав. Так. А можна просто приписати? Рисочку вертикальну і через полінаміальну на базисі. Альфа, корінь цього многочлена. Ми хочемо... А можна не писати це все? У мене просто є вже, на що робити. Ну давайте, якщо ми для цього поліному робили, ми робили для х куб плюс х квадрат. Там х квадрат був. Так, а тут х. Кривою, запишіть у полінаміальному базисі поля. І з нулем, нули теж можна. Я розумію, через альфа. А, окей. Так, зручніше буде.
давайте, мы так. Сейчас пытаемся оптическую кривую на F8. Так, ми зараз будемо будувати, але попередньо нам треба цю табличку виписати, щоб нам було зручніше. Це альфа всьому краще. Ну, правильно, там на кватері F6 осталось. Так, альфа сюди. Сюди в нас так. І це альфа квадрат. От. Побудували табличку. А тепер поряд сліди. Слід від одинички. Слід від альфа. Скільки тут спряжень? Три. Альфа. Альфа квадрат. І альфа в четвертому. Підсумати. Ноль. Та не треба усно, пишіть. Спряжених з ним додому. Так, і ще в нуля, значить, в решти. Одинички. Так. А тепер ще поряд одну колонку на півслід порахуємо в кожного елемента. Half trace. Ви були минулого? Не знаю, що це. Half trace – це тільки парні. Це як слід, тільки через один додаємо. Альфа плюс альфа в четвертому, ну тут більше. Це значить альфа плюс альфа в четвертому. Half trace напишіть. H велике і 3 маленькі. І TR. Half trace. Ну от. Значить, для одинички це що буде. Тут у нас на півсліді два доданки. Альфа, елемент, і він же в четвертому степені. Так, тепер. Альфа плюс альфа в четвертому. А дивіться на альфа в четвертому. Я не записала в полінаміальному базисі. Альфа в четвертому – це що? Альфа. Так, щось не те виходить. А, ні, на півслід він не обов'язково нова одиничка. Значить, додавайте. Я думаю, це буде один. Thank you.
сопряженные для альфа куб. Это... Почему у вас на пивслед вид альфа на выделение? Потому что если берем альфа плюс альфа. А він взагалі не півслід, не обов'язково нуль або одиниця. Mm-hmm. Він може бути будь-яким елементом. Mm-hmm. Значить, це альфа плюс альфа в четвертому, mm-hmm. так? Ну, а це буде альфа квадрат. Чому що сам? Якщо сидіть по альфа в кубі, альфа шестой, виходить, пропускає другу альфа. Пиши. Це альфа в кубі плюс альфа в кубі в четвертому, так? Тобто альфа в кубі плюс альфа в дванадцятому. Альфа в дванадцятому – це що? Це альфа в п'ятому, так? Альфа в п'ятому у нас. Теж альфа квадрат, так. Альфа в восьмому, це що у нас? Вся альфа. Це альфа. Ну, альфа в сьомому одиниця, значить, альфа в восьмому, це альфа. Це від альфа в шостому? Да. Так там щось в четвертому, альфа в 24-му. Дівчатка, ви розумієте, що ми робимо? Чи не дуже? Не розумію. Паша. Нехай хтось із дівчаток піде і дорахує. Хто з двох вас хоче до ножки? Настя. Обід, обидві. Кидайте мені. Ідіть, Кис, ідіть. Ну, треба, щоб ви розібралися. Значить, що таке спряження? Ну, альфа квадрат. Запишіть, спряжений за альфа. Альфа. Я так можу. Так, добре. А значить, слід – це сума спряжень. Ну, я знаю, так? Що слід – це сума спряжень. Так? Цель. Значить, зараз ми рахуємо на півслід від альфа в четвертому. Ось це альфа в четвертому плюс. Подивіться, він печатку писати. Альфа в четвертому плюс що? І в четвертому. І рахуйте. Альфа в четвертому плюс альфа в шістнадцятому. Що таке альфа в шістнадцятому? Ну, так ви ж це робили. Ну, вона сказала, що я. Так. Ну і тепер запишіть, що ж це таке альфа в четвертому плюс альфа в квадраті. Це. Дивіться, у вас там альфа в четвертому по табличці, це що? Альфа в квадрат плюс альфа. Тобто це. Ну і останній на півсліз. Thank you.
набирает. Такой же выходит яйца, да? Добре. Ну вот, це просто така попередня робота, нам це знадобиться, щоб швидше врахувати. А тепер візьмемо якусь криву над, не суперсингулярно, над цим полем. Ну, наприклад, з таким рівнянням. Y квадрат плюс x y дорівнює x куб плюс x плюс альфа четвертому. І будемо її будувати. Дається в мене таке рівняння. Так. Плюс x квадрат. Альфа четвертому це у нас. Альфа четвертому це елемент цього поля. Що ми робимо? Так само, як і минулого разу, ми виписуємо всі елементи цього поля. Будемо виписувати у виді степенів примітивного елементу. Тобто 0, 1, альфа квадрат, альфа, потім альфа в квадраті, альфа в кубі, альфа в четвертому, альфа в п'ятому і альфа в шостому. Альфа в сьомому, це вже у нас одиничка. Тепер, значить, ну тут будуть у нас ігрики. У нас буде кожного разу по скільки ігриків? Два. Ну, якщо мінім, то буде по два, так? Значить, ігрик один, ігрик два. Ну, давайте будемо це робити. Значить, перший раз я рахую, а потім ви будете самі. Х дорівнює 0, так? Тоді, яке ми маємо рівняння? Х квадрат дорівнює альфа четвертого. А ми самі вказали, що B у нас буде більше, як альфа четвертого. Ну, це я просто задала рівняння. Воно може бути з будь-якими коефіцієнтами, тільки щоб B не дорівнювало. Значить, який Y тут? Плюс-мінус альфа квадрат. А що це за плюс-мінус? Це поле характеристики 2. Кожен квадратичний лишок скільки має коренів? Один. Один. По полі характеристики 2. По одному корені. Значить, тут тільки один Y буде. Значить, тут буде Y дорівнювати чому? Альфа квадрат. Альфа квадрат. Так. Значить, одиничку. Ну, я це ще зроблю. Х дорівнює одиниці. Підставляємо. Y квадрат плюс Y дорівнює. Один плюс один скоротиться, буде альфа четвертому. Значить, у нас рівняння Y квадрат плюс Y плюс альфа четвертому дорівнює 0. Коли воно має розв'язок? Ну, ми з вами розв'язували таке рівняння. У нас треба звести його до такого, щоб при ігрику була двох коефіцієнт одиничка, але у нас він вже такий, так? І тоді подивитися слід у цьому. Якщо слід 0, то розв'язок існує, так? Дивимось, який слід альфа в четвертому? 0. Значить, розв'язок існує. Чому він дорівнює? Там буде два розв'язки. Перший – це напівслід. Так? Вийти цього вільного члену. Значить, Y1 тут буде на півслід від альфа в четвертому. Дивимося, який у нас на півслід. Це просто альфа. Ви забули вже, як розв'язувався рівняння? Ну, коло характеристики 2. Ну, я зараз вам нагадаю, що це прямо. Дивіться. Рівняння виду Y квадрат плюс A Y плюс B
дорівнює нулю. Треба звести спочатку до такого, де коефіцієнт при цьому ігрику дорівнює одиниці. Для цього ми ділимо все на а квадрат. У нас виходить ігрик квадрат на а квадрат плюс ігрик на а плюс б на а квадрат дорівнює нулю. Тепер робимо заміну. Z дорівнює y поділене на a. У нас виходить рівняння z квадрат плюс z, а оце ми позначимо через c плюс c дорівнює 0. Таке рівняння має розв'язок тоді тільки тоді, коли слід c дорівнює 0. Так? Пам'ятаєте? Згадуєте? От. Ну, у нас тут якраз ось у нас це, його слід дорівнює нулю. Розв'язки є. Один слід, один розв'язок Z1, це буде напівслід від C, так? А другий Z2, це буде Z1 плюс 1. Ну, це розв'язок за такого зведеного рівняння, а потім треба від Z перейти до ігрика. Просто ігрик дорівнює А помножене на Z, кожне Z помножити на А, і тоді... А, стоп, а Z2, то ще раз, чому тоді буде? Z1 плюс 1. Трейс, а Z2 то... Z1 плюс 1. Z1 плюс 1. Ви не були на цьому занятті, коли ми це розв'язали? Ну, треба повторити, да. Значить. Ну, отака схема розв'язання, так? Навіщо нам потрібен був напівслід? Так от, значить, Y1 тут у нас відразу в такому виді, значить, так? Z і Y – це те саме. Значить, Y1 – це напівслід, це альфа, а Y2 – альфа-куб. Y2 дорівнює напівслід плюс 1. Альфа плюс 1, і це дорівнює альфа плюс. Значить, тут у нас тут два порівні. Два ігрика альфа і альфа плюс. Тобто при х одиничках у нас дві точки є на кривій. Один альфа плюс. Так? Ну, хто хоче далі продовжувати? Крім Буніна і Кузнєцова. Косєвський, Бій, Щук, Сінагато. Ти ще нема бажаючих? Ну, Лисецький Бій. У нас тут, на жаль, мало місця. Давайте наступного. Та це там не треба витирати нічого, внизу тут, тільки внизу. Х дорівнює альфа. Підставляємо це х в наше рівняння, виписуємо рівняння. А тепер праву частину підрахуємо, який це степінь альфа. Що нам треба зробити? Поділити на альфа в квадраті, так? У
плюс y на альфа. А що таке одиниця поділена на альфа квадрат? Це альфа в мінус другому, а це значить? На що помножити альфа в квадраті, щоб одиниця вийшла? Альфа в п'ятому. На альфа в п'ятому, значить, це альфа в п'ятому. Значить, тепер y на альфа можна замінити на z. Так. Коли має розв'язок це рівняння? Слід від альфа в п'ятому буде рівняння. А він одиниці. Значить, там прочерк просто немає. Немає точки з координатою х, що дорівнює. От і все. Ну, давайте ще один. Альфа квадрат. Випираєте. Так. Значить, виходить просто альфа в шості. Щось не зрозуміло? Так, ділимо на альфа в четверті. Ділимо. Квадрат. Альфа в шості поділити на альфа в четверті, буде альфа в квадрат. Ділимось на альфа, у мене також набір слід. Слід одиниця. Одиниця, так. Значить, не буде розв'язку. Ну, вам не пощастило. Сідайте. Спасибо. Кашу пойдіть продовжити. Ну, витирайте все, крім тієї правої частини, що прибачили. А і оце за квадрат, це за квадрат. Добре. Значить, х тепер у нас дорівнює альфа в. Але знаєте, що ми десь помилилися, бо я оце сама робила при альфа квадрат, там виходять коріння. Давайте ще раз зробимо. Альфа квадрат? Так, альфа квадрат. Давайте перевіримо. Альфа квадрат, так? Значить. Тепер від z треба перейти до y. Z це у вас було, дивіться. Y на альфа квадрат ви заміняли на z. Значить, y це z. Z помножити на альфа квадрат. Значить, y один, це у нас буде альфа в шостому.
Y2 – це пані плюс 2. Одиниця. Це одиниця. Що добре? Це альфа квадрат. Це при альфа квадрат. Це ж ми переробляли при альфа квадрат. Давайте далі. Тоді дому, значить, дому це закінчить. Ви вже зрозуміли, як це робити. Ось, у вас така задача є в розрахунковій роботі. Значить, доробіть це, потренуйтеся і розрахунковуйте.